отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Сапери належать до інженерних військ ЗСУ, і вони швидше за піхоту проходять замінованою місцевістю, щоб розмінувати її для наступу. Окрім цього, інженерні війська щоденно знаходять боєприпаси вже на звільненій від росіян території та знешкоджують їх. Як бійці 47-ї бригади розміновують ліси під Лиманом. Далі у сюжеті Владислава Круглова. Не що снаряд? 120-й калібр. Не розірвавшися. У саперів 47-ї бригади, що працюють на межі Донецької та Луганської областей, щодня чимало роботи. Воїни вишукують та підривають нерозірвані снаряди, а також розміновують і заміновують місцевість, працюючи за нашими крайніми позиціями. Бойове завдання на зараз – знешкодити нерозірваний танковий боєприпас. Якщо осколочний, щоб осколки не розлітались, треба метр-півтора. Якщо більше снаряд, то треба глибше закапуватися. Глибоку яму бійці викопують поруч зі знайденим боєприпасом, аби при транспортуванні його якомога менше рухати. Після чого – наступний етап. Тепер беремо шнур ДШ. Метр і не менше, тому що шнур ДШ горить секунда, сантиметр. Нам потрібно півтора хвилини приблизно, щоб ми відійшли на безпечну відстань, щоб воно зривало. Боєць збирає вибухівку, на вогневий шнур встановлюється капсуль-детонатор, а у тротилі обережно проколюється отвір, у який перед підривом встановлюють детонатор. Нам для цього снаряду, щоб його знешкодити, нам достатньо кілограма. Відходимо на безпечну відстань. Людина, яка тут залишиться, буде цим займатися, мусить відходити. Буквально ще хвилину знімаємо, як бійці укладають вибухівку. Зараз накладним зарядом зверху, вложимо тротильчик, підключаємо, засипаємо і уничтожаємо. Швидко відходимо на безпечну відстань. У нас є півтори хвилини. Слідом за нами біжить інженер, що закладав вибухівку. Через 30 секунд буде вибух. Як і казав боєць, вибух пролунав рівно за пів хвилини. До місця підриву повертаємося за 15 хвилин. Така техніка безпеки. Уламки від вибуху боєприпасу розлетілися на кілька сот метрів, кажуть бійці. І таких боєприпасів, як цей, у лісах та на полях по всій лінії фронту – десятки тисяч. Чим ближче до фронту, тим їх більше. Тобто, якщо на цій місцевості, де ми сьогодні, їх менше, можливо, тому що вже противника відкинули далі, але все рівно дуже заміновано, і наша робота, яка ці всі проводити, роботи з розмінування. Звичайно, це ще на роки цієї роботи. На мінах чи нерозірваних снарядах у різних куточках України все частіше підриваються цивільні. Наші захисники просять людей бути обережними, не ходити у ліси, а якщо виявили підозрілий предмет, не чіпайте його, а зателефонуйте рятувальникам за номером 101. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини.